Телевізійні новини Миколаївщини. Продовжуйте ефір телеканалу «Миколаїв». В студії працює Ірина Зейка. Вітаю вас. 204-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначає сьогодні Україна. В Миколаєві ранок 9 березня також почався зі вшанування пам'яті поета. Традиційно сьогодні громадськість збирається біля пам'ятника Кобзарю та читає його поезії. У Миколаєві о 9-й годині біля пам'ятника Кобзарю зібрались містяни. Година рання, але це багаторічна традиція. Ще на початку 90-х тут саме у цій порі збирались перші мітинги, учасники яких говорили про незалежність України та про значимість постаті Тараса Шевченка. Я думаю, що багато років вже патріоти і в Миколаєві, і по всій Україні збираються, щоб вшанувати свого пророка, батька української нації Тараса Григоровича Шевченка. Бо саме він пересказав незалежність української держави. Щороку 9 березня приходить до пам'ятника Кобзарю і Ольга Колесник. Розповідає, що після подій на Майдані під час Революції Гідності поезія Шевченка набула для неї іншого значення. Шевченко для всіх нас уособлення заклику до боротьби з поневоленням українського народу. І хлопці, які на Майдані, всі, мабуть, бачили цей ролик, там, де Нігаян читає вірш Шевченка. Ну і тобто, і вже в оці останні роки саме уже Нігаян якось у нас асоціюється також, хоча він вірменин, так? О, але він дуже гарно читав цього вірша. Читали вірші учасники зібрання, звучали поезії і Тараса Шевченка, і про нього. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника поету. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А минулої доби у селищі міського типу Врадіївка у сніговому заметі застрягла карета швидкої. Медики прямували до потерпілого з попереднім діагнозом мікроінсульт. На допомогу прийшли миколаївські рятувальники. На пункт зв'язку 13-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від водія карети швидкої допомоги. Чоловік розповів, що разом з фельдшером виїхав за викликом до 53-річного потерпілого. Проте через складні погодні умови авто загрузло у снігу. Рятувальниками було прийнято рішення особисто доставити бригаду до місця виклику. Співробітники ДСНС на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі підвищеної прохідності відвезли фельдшера до потерпілого. Вилучається із снігового замету, карета швидкої не могла самостійно добратися до постраждалого, іначе на спеціальному автомобілі підвищеної прохідності транспортували фельдшера до постраждалого, де йому було надано перша необхідна допомога. Після надання першої невідкладної допомоги чоловіка з ознаками мікроінсульту відвезли до Врадіївської центральної районної лікарні. Зараз знаходиться на стаціонарному догляді лікарів. Його стан стабільний, загрози для життя немає. Після інциденту рятувальники знову довезли медиків до їхньої автівки і вже на ній бригада повернулася до підстанції швидкої допомоги. Світлана Кльосова, Ірина Заїка, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо низку сюжетів про жінок, які займаються, здавалося б, не жіночою справою. А робота героїні нашої сьогоднішньої історії – рідкість навіть для чоловіків. Вона працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій, але не рятувальником. Оксана Ігнатєва розфарбовує пожежні машини. З нею познайомилась та поспілкувалась Валентина Гурова. Оксана каже, це професія її обрала. В службу порятунку жінка прийшла на посаду автослюсаря, а після того стала тут маляром. Работы было очень много. Наглядная агитация во всех классах, учебные классы. Все это делалось вручную. Это сейчас уже технологии такие, что можно все красиво отпечатать. А раньше этого не было, это все делалось вручную. А представьте, сколько в городе частей, сколько в области частей. Это все делалось руками. Малювати Оксана вчилась вдома з допомогою батьків та каже, безперечно, до цього має бути хист. Ну, звісно, красиво сказати, що талант, це красиво сказати, себе похвалити. Да, щось є, тому що коли я рисую, я забуваю, я не слышу, я не вижу. Я займаюся тільки вот цим ділом, як пропадаєш где-то, вот как в тунелі. Робота Оксани переросла в її хобі, та вона переконана, творчості багато не буває.
Да, я рисую. Я очень люблю народное творчество, всякого рода поделки. Вот. И опять же, интернет в помощь, потому что люди делают бог знает что. Вот. А у меня всегда была такая фишечка. Если кто-то делает, почему не могу делать я? Все, что я делаю, у меня желание отдать, раздать. Потому что я придерживаюсь того мнения, что если Боженька дает какой-то дар, его надо раздавать. В роботі допомагають колеги, адже працювати доводиться з габаритною пожежною технікою. Начальник частини ремонту та обслуговування спецтранспорту Володимир Чепелинський розповідає, пані Оксана з натхненням підходить до фарбування автівок. Каже, чоловіки так би не змогли. З Оксаною Вікторовною непосередньо я допомагаю їй в організації, тому що вона жінка хрупка, красива, але робота дуже тяжела. Специфіка роботи. Работа на высоте, работа с лакокрасочными материалами. Это надо и помочь, и придержать, и помочь ей даже вот подняться на эстакаду, потому что машины высокие, большие. У транспортній частині Оксана – єдина жінка. Тут її цінують як друга та колегу. Всегда нас желают оказать помощь. Ну и мы все коллективом, у нас в основном мужской коллектив, больше 30 человек. Ми її всі цінуємо, вважаємо. Про свою роботу Оксана каже, в її виконанні маляр – професія жіноча. А на питання, якою вона бачить ідеальну пожежну машину, відповідає – зручною для тих, хто на ній працює. Сама покраска, ну, максимум износостойка, все це, всі стандарти. А так, ЦТГ гамма, по-моєму, замечательна. Вона ярка, в любое время года її видно. Максимально удобно для ребят, которые работают, да. Это да. Можливо, фізично виконувати таку роботу легше чоловікам. Але Оксана Ігнатьєва – приклад того, що жінка до будь-якої справи підходить творчо, з любов'ю та натхненням. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Жінок, що живуть у Миколаївському геріатричному пансіонаті, з 8 березня привітали діти. Побували там і наші кореспонденти. І концерт подивились, і цікаві історії послухали. В пансіонаті проживають 115 літніх людей. З них 56 жінок. Всі вони різні. Хто вишиває, хто вірші складає, хто малює. Тамара Шакіна – майстриня на всі руки. Живе в пансіонаті понад 20 років. Та своїм прикладом доводить – кохання та життя тривають і після 80-ти. Значит, попали мы сюда с мужем. Он пожил немножко, умер, я жила одна. Ну, занималась художественной самодеятельностью, организовывала, в общем, в своем была плане. Ну, и вот сейчас уже живу с новым человеком, уже 7 лет. Он без двух ног. Он, вернее, с ногами, но он не ходит. Вот так, он просто незрячий. Очень хороший человек, очень здорово поет, и мы с ним очень счастливы. Ще одна жінка, з якою ми познайомились, це Світлана Головченко. Розповідає, понад 40 років пропрацювала конструктором на Чорноморсуднопроект. З 1 липня 2017 року проживає в пансіонаті. Адже всі рідні жінки загинули, а вона потребує сторонньої допомоги. Так як нікого не було, я вирішила оформити документи і сюди прийти, тому що треба з кимось спілкуватися, одиночество не красить чоловіка. Жінка вперше відзначає 8 березня не з рідними і у захваті від концерту, який підготували для них діти. Ну, діточки стараються, вони маленькі. Я коли-то теж була дитиною. Дуже навіть приємно. Приємно, що нас не забули, що прийшли на 8 марта, що ми не одинокі. Концерт для мешканців пансіонату підготували благодійники – фонд «Доброта і довіра». 35 дітлахів танцювали, співали і вітали своїх глядачів. Серед них 8-річна Іванна Мацола. Її мама і бабуся доглядають літніх людей в притулку. І дівчинка також долучилась до привітань. Мені хотілося, тому що у них більше нікого немає. І їм буде, я думаю, їм буде приємно. На сьогоднішній день к старикам сьогодні ніхто не приїхав. Это хорошо, что волонтеры, да, собрались, еще дополнительно, они там собирали денежку, собирали детские открытки, но это просто вот прийти, да, грубо говоря, там не закупили какие-то сладости, и они передадут открытки, бабушкам там мимозки купят, но все равно хочется живого общения, хочется детей, хочется, знаете, какого-то праздника. На завершення концерту всі присутні отримали солодощі та листівки з привітаннями. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все, що ми встигли підготувати для вас на цей час. Більше новин буде вже о 19:00, тож слідкуйте і залишайтесь з нами. До побачення.